Основи ембріології. Ембріологія – наука про закономірності розвитку зародка. Вона вивчає той період індивідуального розвитку, який тягнеться від моменту запліднення до народження. Задачі ембріології. Перше. Вивчення закономірностей ембріонального диференціювання, тобто того, як з одноклітинного організму зиготи розвивається складний багатоклітинний організм. Друге. З'ясування умов, які сприяють або перешкоджають реалізації генетичної інформації. Третє. Розробка способів діагностики вродженої патології та її запобігання. Четверте. Подальше вивчення законів філогенезу. Перш ніж перейти до детального викладення конкретного матеріалу, нам необхідно згадати деякі біологічні терміни, які будуть використовуватись у цьому розділі. Онтогенез – це розвиток організму, який продовжується від моменту запліднення до його природної смерті, включає два періоди – ембріональний та постембріональний. Філогенез – історичний розвиток предків даного індивіду. Прогенез – період формування статевих клітин, сперматогенез та овогенез. Основні етапи ембріогенезу. Перше – запліднення, утворення зиготи. Друге – дроблення, утворення морули та бластули. Третій – гаструляція, утворення гастроли. Четвертий – гістогенез, формування тканин. П'ятий – органогенез, формування органів. Шостий – системогенез, формування систем органів. Запліднення – процес злиття жіночої та чоловічої статевих клітин, в результаті чого утворюється новий одноклітинний організм – зигота. Біологічне значення запліднення полягає в тому, що в зиготі відновлюється диплоїдний набір хромосом, відбувається передача спадкових властивостей новому організму. Статеві хромосоми визначають стать нового організму. Розрізняють зовнішнє запліднення у водному середовищі і внутрішнє у статевих шляхах. Дроблення зиготи уявляє собою ряд послідовних мітотичних поділів без періоду росту в інтерфазі. В результаті цього з кожною хвилею мітозів розміри клітин зародка зменшуються, а кількість їх збільшується. Клітини, які при цьому утворюються, називаються бластомери. Вони відділяються один від одного перетяжками, які називаються борознами дроблення. Останні розрізняються за своїм направленням відносно зиготи на меридіональні, екваторіальні або широтні та тангенціальні, що йдуть паралельно до поверхні. Після завершення кількох послідовних мітозів, коли бластомери тісно прилягають один до одного, зародок називається морула, тутова ягода або шовковиця. З часом у зародка з'являється порожнина, бластоцель, яка зазвичай заповнена рідиною, а шар клітин, який обмежує цю порожнину, називається бластодерма. Сам зародок в цей час називається бластула або бластоциста.
Характер дроблення зиготи залежить від типу яйцеклітини. Всі яйцеклітини поділяються за кількістю жовтка та за характером його розподілу. За кількістю жовтка розрізняють такі яйцеклітини: алецетальні – безжовткові, оліголецетальні – маложовткові, поліцетальні – багатожовткові. За характером розподілу жовтка виділяють ізолецетальні яйцеклітини. В них жовток рівномірно розміщується по всій яйцеклітині. Телолецитальні – помірно та різко. Жовток розміщується переважно в ділянці одного з полюсів яйцеклітини, який називається вегетативним, а протилежний полюс називається анімальним. Типи дроблення зиготи – повне, рівномірне, синхронне. Це означає, що зигота дробиться повністю, утворюються бластомери однакові за розмірами, і процеси відбуваються одночасно. Далі. Повне нерівномірне асинхронне дроблення. Зигота дробиться повністю, утворюються бластомери різні за розмірами, процес відбувається не одночасно. І нарешті часткове або меробластичне дроблення, в результаті якого утворюється дискобластула. Гаструляція – процес складних біохімічних та морфологічних перетворень, які супроводжуються розмноженням, ростом, направленим переміщенням і диференціюванням клітин. Багатоклітинний зародок на цій стадії називається гаструла. Розрізняють ранню гаструляцію та пізню. На ранній стадії відбувається утворення зародкових листків, зародкових зачатків та мезенхіми. На пізній стадії утворюється комплекс осьових органів. Зародкові листки – це пласти клітин, які відрізняються один від одного місцем розташування, формою та будовою, а також тим, що з них буде розвиватись. Розрізняють такі зародкові листки – зовнішній – ектодерма, внутрішній – ендодерма та середній – мезодерма. Шляхом виселення клітин з усіх зародкових листків, але в основному з мезодерми, утворюється мезенхіма або зародкова сполучна тканина. Зародкові зачатки уявляють собою ділянки клітин у складі зародкових листків та мезенхіми, з яких будуть розвиватись ті чи інші тканини та органи. Комплекс осьових органів включає хорду, нервову трубку та кишкову трубку, похідні зародкових листків та мезенхіми. З ектодерми розвивається нервова трубка, центральна нервова система, периферична нервова система, органи чуття. Шкірна ектодерма дає початок епідермісу шкіри та його похідним – волосю, нігтям, епітелію передньої та заднього відділів ШКТ, емаль та кришталику. Гангліозна пластинка – з неї розвиваються спинномозкові та черепно-мозкові чутливі вузли або ганглії, симпатичні вузли, мозкова речовина наднеркових залоз. З ендодерми розвиваються епітеліальне вистелення первинної кишки, епітеліальне вистелення повітроносних шляхів, паренхіма щитовидної, прищитовидних, підшлункової залоз і печінки, ретикулярна строма, мигдаликів і
тимуса. Далі – епітеліальне вистелення сечового міхура та сечоводів. І нарешті – епітеліальне вистелення барабанної порожнини та слухової труби. З мезодерми, яка розділяється на дорзальну, проміжну та вентральну, розвивається з дорзальної мезодерми, яка розділяється в свою чергу на соміти, а останні на три відділи. З міотома – посмугована несерцева м'язова тканина. Із склеротома – хрящова і кісткова тканини осьового скелета. І з дерматома – сполучно-тканинна основа шкіри. З проміжної мезодерми утворюється паренхіма органів сечовидільної та статевої систем. З вентральної мезодерми утворюються серозні оболонки, плевра, перикарда, черевина, та мезотелій, що їх вкриває, міокард та епікард. З мезенхіми розвиваються всі види сполучної тканини, гладка м'язова тканина, кровотворні органи, ендотелій, судин. Гаструляція відбувається такими шляхами. Перший – імміграція. Частина бластомерів стінки бластоли переміщується, утворюючи другий шар. Другий – інвагінація заключається в тому, що стінка бластоли вп'ячується в її середину. Третє – епіболія або обростання дрібними бластомерами анімального полюса навколо крупних бластомерів вегетативного. Деламінація – тангенційне розщеплення поверхневого шару бластомерів на два шари.